Вітаю всіх глядачів телеканалу «Сіріус». Мене звати Мирослава Вербищук. Це програма «Всі свої». Щоразу ми спілкуємося з особистостями, про яких варто знати і якими треба пишатися. Сьогодні в нас в гостях закарпатський реп-виконавець Мирослав Гопак. Привіт! Привіт! Як твій настрій? Дякую, класно. Тебе як? Дякую, все добре. Я дуже рада, що ти погодився прийти до нас сьогодні на студію. Взаємно. Дякую за можливість. Дякую за можливість. Я так готувалась до інтерв'ю, бачила, що ти зараз готуєшся до випуску нового альбому свого. Це буде твій другий сольний альбом «Вогонь». Так. Розкажи так. Трішки про нього. Насправді, якось так виходить багато років, що якщо я займаюся якимось одним певним проектом, паралельно я займаюся іще іншими, тому що це тримає тебе якось так... не дає тобі розслаблятися. Відповідно, мозок працює, шукає якісь варіанти і так далі. Цей альбом почався писатись буквально, якщо бути чесним, роки три тому. Але паралельно я працював над іншими проектами, виходили інші альбоми, я допомагав іншим виконавцям, колегам. Тому так затяглося. На цьому альбомі практично немає сольної пісні. Кожна пісня — це з якимось відомим по Україні або локально якимось виконавцем. Відповідно, кожен має свій робочий графік, кожного свої проблеми. Відповідно, зібрати цих всіх людей докупи дуже важко. Тому і такий термін — 3 роки. І якщо тепер альбом як сформований, там 12 пісень, то планувалось більше 20. Чому саме вогонь? Чому вогонь? Перша причина — це як назвеш корабель, так він, в принципі, всі знають. Інша причина — перша пісня, з якої я вирішив робити наступний альбом, цей альбом, це була спільна композиція з Вовою зі Львова. Тому та пісня називається «Вогонь», відповідно, «Вогонь». Я десь прочитала про тебе, що ти маєш певні пунктики щодо чисел. Скажи, будь ласка, я помітила таку закономірність, що всі свої альбоми ти випускаєш у власний день народження, це 23 листопада. Скажи, будь ласка, чому саме в свій день народження ти випускаєш, презентуєш новий альбом? Ну, я не знаю, мені... подобається це число 23. Не тільки 23 листопада альбом виходить. Попередній сольний вийшов 23 червня, але 23. Мені подобається це число. Воно з дитинства мене преслідує. Завжди мені воно десь з'являється. Так як був фільм, є фільм 23. Щось дуже схоже. Але насправді, я не знаю, мені подобається. Просто це як фішка. Все, нічого більшого, просто фішечка і все. Повернемось до твого дитинства. І мені цікаво просто, як ти почав саме займатися музикою? І про свої перші тексти. Мені просто цікаво, в якому віці ти почав їх писати? Дивись, так як в мене є старший брат. Він на 11 років старший від мене, рідний брат. Відповідно, коли я був малий, він був старший. Музика вже з дитинства, там реп, якщо рахувати хіп-хоп, то я з дитинства це слухаю. А от уже це вплинуло. Там його друзі слухали реп. І в цьому оточенні, відповідно, воно мені якось так, мені сподобалось. А от перші тексти, школа. В принципі, будь-який школяр повинен вчити вірш там, чи щось таке. Відповідно, є така штука, на що я буду вчити вірш, якщо я можу придумати свій? Ми в школі писали там, з друзями якісь там, це не тексти, це якісь такі римовані рядочки, там, що бачу, про то пишу, головне, щоб там була рима. З часом це переросло більш щось в таке серйозніше. І якщо рахувати точку відліку, то це є 2007 рік. І в 2007 році, 23 листопада, чомусь так воно співпало. Ого. Вийшов такий перший демо-альбом. І я це рахую як точкою відліку. Ти створюєш тексти виключно українською мовою.
Так, так, виключно. Але в нас в творчому об'єднанні в підвалі Рекордс є виконавці, які в житті спілкуються російською, відповідно, вони думають на російській, і їм легше висловити свої думки. Відповідно, вони пишуть свої тексти російською. В цьому нічого поганого нема. Але я пишу виключно українською. Ти берегівчанин. Так. Ти живеш в Берегові. Так. І ні для кого не секрет, що в Берегові здебільшого спілкуються угорською мовою. Не знаю. І ти так само володієш угорською мовою. Чи так. є в твоєму арсеналі угорськомовний трек? Я читаю виключно українською, але є спільна композиція з угорським реп-виконавцем G-Man'ом. Привіт йому передаю. От, його частина на угорській, моя частина на українській. От така спільна композиція. Поговоримо про твій індивідуальний стиль. Він якось можна впізнати з перших нот, з першого біту, що це саме твоя композиція? Насправді можна, і це колеги помічають, і завжди, якщо там звучить якась там мелодія, то вже можна, вони, о, це Миро робив. Тому що моїм там інструменталам, музичній складові присутні там піанінка, якісь струні, і все в такому мінорному ключі. І відповідно, коли це звучить, о, це Миро, це Миро, це Миро. Ти випустив свій перший міні-альбом у 2007 році, тобто це так, вже 10 років, років ти займаєшся музикою. Так. За цей період часу ти можеш якось візуалізувати, хто твій слухач, хто ця аудиторія, на кого ти націлюєш свої композиції? Я знаю, що мене слухають люди, і цього достатньо. Взагалі, я не розділяю, чи це молодь, чи це старше покоління. Я знаю, що мене слухають, і цього достатньо. А скажи, будь ласка, серед твоїх композицій є такі, які комусь присвячені? Ну, звичайно, як кожен виконавець, не тільки реп, а й музикант, присвячує свої пісні там людям, близьким, друзям, там, коханим і так далі. Відповідно, да, в мене теж є. Мушу тебе спитати про особисте. Чи зараз твоє серце зайняте? Зараз так, зайняте. Це музика. Я мушу тебе спитати взагалі про хіп-хоп-культуру в Україні. Як ти гадаєш, чи вона зараз є розвинута і наскільки популярним в Україні є сам реп? Хіп-хоп в Україні, він існує багато років, але якщо ми говоримо про україномовний хіп-хоп, хіп-хоп на українській, він присутній, і в кожному місці в Україні є по декілька реп-виконавців. Але якось так в нас в Україні це все складається, що важко досягнути певних висот без підтримки. І якось дуже складно, тому що в нас сама держава не підтримує цей стиль. Якось, ну, воно якось дуже слабо. Може, певні локальні, на локальному рівні місто може підтримувати. Але якщо ми говоримо про реп, то це, ну, важко, складно і, ну, складно. Але воно розвивається, воно росте, і з кожним роком з'являються нові якісні виконавці, які дуже багато де фігурують їхні імена. Якщо ми говоримо про інші елементи хіп-хопу, брейкінг, як танець, чи графіті-культура, як малюнки, то чи діджеїнг, воно розвивається швидше, воно в більших масштабах. Наприклад, якщо поїхати у Львів, то художники розмальовують повністю будинки, мурали, і це круто, це класно. Якщо подивитися ці масштабні малюнки, це дуже круто, дуже круто. Насправді є велика кількість україномовних реперів, навіть не те, що україномовних, взагалі українських виконавців саме реп-культури, можна так назвати. Як ти гадаєш, в чому основна проблема, що вони невідомі широкому загалу? Можливо, ця культура не є цікавою для маси? Та ні, насправді вона є цікавою, тому що молодь зацікавлена цим стилем. Але якщо цих виконавців
легко, без проблем можна знайти в інтернеті, відкрити, слухати, це круто. Але от середньостатистичний житель будь-якого міста, я сумніваюся, що він буде шукати, от, о, я чув слово реп, можливо, давай я відкрию пошуковий і буду шукати там. Ні, якщо це ми не чуємо на радіо, то це дуже-дуже складно. А радіо не завжди приймає, там є якісь певні рамки, певні формати, відповідно, не кожен реп-виконавець хоче підлаштовуватись під ці рамки. Тому що це реп, свобода слова, чому нам повинен хтось диктувати якісь правила. Ну, взагалі, в суспільстві склався трошки такий стереотип, що репери — це хлопці в широких штанях, котрі тут з великою золотою цепурою на шиї, котрі вживають наркотики, випивають, матюкаються. Можеш спростувати цей стереотип, тому що на твоїй творчості помітно зовсім інше. Перше, це залежить від стилю, конкретно від стилістики, в якому забарвленні він виконує свої пісні. А взагалі, якщо ці всі рамки відкинути, всі питання, то хіп-хоп, він вільний стиль. Тобто, як тобі зручно, так ти собі одягаєшся. Це такий лайфстайл. Скажу тобі чесно, я не дуже знайома з реп-культурою. Мені от цікаво, чи є в реп-виконавців якась ідеологія, в яку вони просувають в своєму житті або просувають через свої пісні? Кожен виконавець пише про те, що його найбільше турбує. І відповідно, в цих піснях буде таке ж забарвлення. Якщо його нічого не турбує, це буде веселі пісні. Чи там, якщо він його напрягає стан країни, наприклад, то він буде висловлювати протест проти теперішнього стану країни. Відповідно, це буде більш агресивно чи більш таке. Але насправді філософія в кожного своя. Зараз ти вже презентував свій альбом «Вогонь». І скажи, будь ласка, яка об'єднує їх спільна тема? Про що твої пісні? Глобальна така тема альбому, яка переплітається з пісні в пісню. Тліти і згаснути чи розпалити з іскри вогонь? Оце основна ідея цього альбому. Якщо ми нічого не будемо робити, відповідно, нам це з неба не впаде. Якщо ми будемо прагнути чогось і йти до цього, неважливо, воно буде складно, не складно, але коли ми дійдемо до цього моменту, це буде найкраще, що в нас є в житті. І, відповідно, це буде як чекпоінт. Ти розповідав, що в своєму альбомі ти залучав до його створення закарпатських виконавців. Розкажи, хто ці люди, котрі долучились до його створення? І взагалі, як ти вважаєш, як розвивається музична сфера на Закарпатті? В першу чергу на альбомі присутні мої друзі, колеги по цеху. Це наше творче об'єднання в підвалі «Рекордс». Це брати з Виноградова, Артем Крітік і Діма Делюкс. Як ти взагалі вважаєш, чи достатньо активно розвивається музика на Закарпатті? Я вважаю, що так. І з року в рік з'являється дуже багато якісної музики. Наприклад, ми можемо взяти Михайло Карпенко. От його остання композиція, кліп «Дим», це просто це дуже круто. Це висока планка для Закарпаття, це просто мега. Я думаю, ти вже знаєш, ти варишся у музичній сфері досить довго, це вже 10 років, це велике число. Скажи, будь ласка, що потрібно для того, аби реально вистрілити з піснею, аби стати відомим, аби твою пісню крутили на радіо, аби ти був впізнаваним, тебе запрошували на різноманітні концерти, корпоративи, вечірки і тому подібне? До цього треба дійти. Це треба працювати. Або це один варіант, а інший — бути в той час, в тому місці, і воно вистрелить. Але насправді треба працювати. Я працюю 10 років, і я не можу сказати, що я вистрілив. Так, є якісь успіхи, так, я відомий в певних колах. Але це максимум. Поки що тільки так. Працюю далі. Окрім того, що ти реп-виконавець, ти також і саунд-продюсер. Це твоя вже як основна робота? Чому ти вирішив займатися саме цим? Насправді, основна моя робота — це
комп'ютерний інженер в управлінні освіти міста Берево. Музика – це як хобі, можливо, трошки більше, ніж хобі. Пишу музику, інтершуми прописую для різних там рекламних роликів, кліпів музичних, там навіть від відомих виконавців українських, там інтершуми для мультиків. Для мене цього року був такий певний челендж співпрацювати з львівським гуртом «Піано», і ми вже, можливо, місяці 3-4, а може і більше, працюємо над їхнім альбомом і разом пишемо музику, і це досвід величезний. Взагалі побутує такий стереотип, що аби стати зіркою, потрібно мати багато грошей, і все, успіх тобі там забезпечений. Як ти ставишся до такого стереотипу? Я не знаю, я не зірка, я не можу на це питання відповісти. Будь-хто може бути відомим, відомий широким колом. Для цього потрібен просто правильний менеджмент. Якщо ти себе можеш класно подати, розкрутити, то тебе почує, побачить дуже-дуже багато людей. Я не можу тебе не запитати як реп-виконавця. Зараз у Росії дуже популярне інтернет-шоу «Versus Battle». Як ти ставишся до такого проекту? Ну, як явище, воно на сьогоднішній момент дуже популярне. Але насправді я не підтримую це, тому що, ну, ти висловлюєшся негативно, прямо в очі опоненту. Ну, це, ну, я не знаю, я проти такої штуки. Там відомі виконавці, і їх, на них виливають бруд інші виконавці. Це ж хайп, це круто. Ну, на їхню думку. На мою думку, ні, я проти такого. І наостанок, я б хотіла, щоб ти сказав кілька слів для молодих виконавців, які тільки починають свої перші кроки в музиці, що би ти їм побажав? Ну, я не знаю. От на такі питання я не знаю, що відповісти, тому що я себе вважаю теж молодим виконавцем. Я вважаю так. Треба поставити собі певну ціль і йти до неї. Як це буде, складно чи легко, в кожного свої шляхи, в кожного свої методи. Але ціль потрібно ставити, тому що без цілі, ну, можна сказати, ми ніхто. Ми не знаємо, чим займатися, ми не знаємо, що нам робити в цьому житті. І що я постійно всім кажу, це шукати якість і шукати якісне звучання. Не бути схожими на інших. Оце основне. Якщо притримуватись цих пунктів, це дасть, це допоможе їм реалізуватися. Я дуже дякую, що ти прийшов до нас сьогодні. Дякую на ефір. Дякую за запрошення. Я сподіваюся, що ми почуємо твій наступний альбом вже трошки швидше. На сьогодні це все. Дякую, що були на телеканалі Sirius. До наступних зустрічей. Хай вам щастить!